одному тихому і затишному лісі жила-була гарненька чепурна лисичка. Вона мала чудову нору, де проводила більшість свого життя. Вона знала кожний кущ, кожне дерево і кожну стежку у своєму улюбленому лісі. Але одного дня, коли лисичка повернулася додому після прогулянки, її нірка була зруйнована. До лісу прийшло лихо. Сюди увірвалися жахливі істоти, яким не було назви. Вони руйнували та обкрадали усе на своєму шляху. Вбивали тварин і викрадали їхніх дитинчат, щоб зробити з них рабів, подібних собі. Кожен їхній крок супроводжувався руйнуванням та горем. І чим більше вони приносили біди та нещастя, тим більше їм хотілося це робити. Ці істоти були неймовірно потворними не тільки всередині, а й зовні. З кожним власним страшним вчинком їхнє обличчя і тіло ставало все огиднішим і огиднішим. Так, що на них неможливо було дивитися без відрази. Усі навкруги називали їх просто потвори. Коли потвори захопили затишний ліс, то тваринки, які жили в ньому, були змушені тікати звідти. Наша лисичка також рушила разом з ними, бо лишатися на рідній землі було надто небезпечно. Вона мандрувала чужими лісами, сподіваючись знайти прихисток. Але ніде не було так добре, як вдома. Так вона стала лисицею-мандрівницею. Лисичка дуже сумувала. Її переповнювали різноманітні болючі емоції і почуття, з якими важко було впоратися. Їй було дуже гірко, коли вона згадувала про свою зруйновану домівку. Мандрівниця ніяк не могла змиритися з тим, що доля вчинила з нею так несправедливо і змусила покинути свій дім. Але з часом вона зрозуміла, що змушена виживати в нових умовах, у чужих лісах і шукати нові можливості. Можливо, в тебе теж була схожа ситуація, як в лисички. Згадай, які емоції переповнювали тебе, коли ти був змушений покинути домівку? Що допомагало тобі впоратися з ними? Під час своїх мандрівок лисичка зустрічала інших тваринок з її рідного лісу. Ведмедиків, куниць, білочок. Вони розповідали їй про свої долі і втрати. І вона зрозуміла, що не самотня у своїй біді. Мандрівниця бачила, що одні тваринки були геть розгубленими в цих важких обставинах, а інші, навпаки, ставали більш активними. Їм усім було важко на чужій землі, але виживали найсильніші. І лисичка твердо вирішила, що буде сильною та не опустить рук. Обставини тільки загартовували її незламний дух, а її внутрішня сила зростала і міцнішала. І хоча мандрівниця була далеко від свого рідного дому і давно вже не мешкала у своїй старій норі, вона ніколи не забувала своє минуле. Але тепер, живучи у новому місці, вона знайшла в собі сили, щоб відновити любов до життя та до нових пригод. Лисичка почала досліджувати навколишні ліси, зустрічати нових друзів та навіть допомагати іншим тваринам, які потребували цього. Так, мандруючи якоюсь новою невідомою стежкою, наша лисичка зустріла на своєму шляху їжачка, який згорнувся клубочком і грізно бурмотів щось собі під ніс. Вона з цікавістю обійшла його кругом, намагаючись зрозуміти, де в нього зад, а де в нього перед. Не знайшла. Тільки почула сердите бурчання. «З тобою все гаразд?» – обережно запитала лисичка. «Відчепись від мене!» – почула вона у відповідь. «Іди собі далі, куди йшла! Чого причепилася?» «Я не причепилася», – здивовано протягнула мандрівниця. «Просто цікавлюся. Можливо, тобі потрібна допомога? Виглядаєш ти якось не дуже». «Це тобі потрібна допомога», – перебив її їжак. «Скоріше всього, що допомога психіатра. Придумала собі. Виглядаю я, бачите, не так. Причепилася. Ти себе в дзеркало бачила? Це тобі допомога потрібна». «Може, й потрібна», – не вгавала лисичка, змінивши тон на обурливий, та з докором додала. «Але ти
не поспішаєш пропонувати. Тю, придумала. Пропонувати я їй щось повинен. А звідки я знаю? Можливо, ти одна з тих потвор, які напали на мою рідну землю. Проторохтів їжачок. О, вигукнула мандрівниця, то ти також зазнав від них горя? Що, і ти їх знаєш? Здивовано перепитав він, розгорнувшись на повен зріст. Так, знаю, зітхнула лисичка. І продовжила. Тепер мені зрозуміло, чому ти такий підозрілий та недовірливий. Ще пак, скільки усього пережити, зажурливо протягнув їжачок, потопивши погляд у землю. Вони довго розказували один одному свої історії. Про все, що з ними трапилося, про свої подорожі, про друзів, які зустрічалися на шляху, про усе-усе. Відтоді вони кожного дня проводили час разом і знаходили тих, хто потребував допомоги. Вони потоваришували і стали справжніми друзями. Їжачок зрозумів, що не всі в цьому світі вороги, що іншим також можна довіряти. А лисичка зрозуміла, що той, хто замикається в собі, можливо, найбільше потребує допомоги. А ще друзі усвідомили, що разом можливо подолати будь-які труднощі. І навіть після тяжкого переїзду та страшних подій життя може бути повним радості та задоволення. Адже попереду чекає стільки пригод.